Квітень підтримує теплий температурний фон, що дістався від попередників. Не зрадить таку теплу температурну тенденцію і тиждень перед Великоднем, відзначає начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань. У вівторок, незважаючи на високу ймовірність короткочасних дощів, мінливе сонце прогріє повітря до 15-17 градусів. Температурний фон буде відповідати кінцю квітня. У середу дощі посиляться, вдень не вище 12-14 градусів тепла. У чистий четвер та п'ятницю покращення погоди зумовить гребінь антициклону з півдня. Під його впливом дощі поступово припиняться, хмар поменше, температура в день сягне 17-19 градусів. За попередніми розрахунками, 15-16 квітня у Велику суботу та світлу неділю тиск підвищиться, погода стабілізується, проте незначна ймовірність дощів все ж існує. Температура вночі 4-6 тепла, в день 15-17 градусів.